Жорстка посадка в Дубаї загорів літак компанії Emirates, що летів з Індії. На його облаку перебувало 275 пасажирів. Потерпілих немає, усіх встигли евакуювати. Що спричинило вибух Боїнга 777, після чого почалася пожежа, поки що не повідомляють. Але на камери потрапили і момент вибуху, і густий чорний дим. Усі рейси в аеропорту міста Дубай на кілька годин скасували.